Добрий день, дорогі глядачі. Добрий день, Юля. Юля – це неймовірна супер українка. Взагалі, всі українські дівчата – це супер жінки. І я взагалі надихаюсь мужністю наших людей, наших героїв. Коротко розповім, про що сьогодні буде розмова. Юля, вона пройшла шлях від окупації в Сумській області, знайшла шлях, як вибратися з цієї окупації, а потім потрапити до Японії. І тут, уже будучи в Японії, змогла долучитися до заснування неурядової громадської організації Stand with Ukraine і таким чином продовжувати допомагати українцям. Останній раз, коли ми спілкувалися з Юлією, і вона розповіла про свій час перебування в окупації, про свій шлях, буквально коротко. І за той короткий час я надихнувся. І я думаю, послухавши детальніше її розповідь, я думаю, що кожен з нас зможе надихнутися, і це придасть сили боротися далі, не здаватися, перемагати. Ну, це я так, зовсім коротко описав план, скажімо так, нашої розмови. А хотілося б дізнатися детальніше. Тому, Юля, будь ласка, представся і розкажи про себе трішки і, взагалі, як це все відбувалося. Я вважаю, що такі історії, як Юліна історія, це як приклад для інших. Це приклад незламності нашого народу, духу, який є у кожного з нас. Я вважаю, що на прикладі історії Юлії, а також історії мільйонів українців, які пройшли і проходять неймовірно складний шлях, ці всі історії мають бути записані і передані наступним поколінням як навчальний матеріал. Отже, передаю слово Юлії, будь ласка. Дякую, що запросив. Я приїхала з Сумщини, до цього працювала менеджером в аутсорсинговій компанії, але так склалося життя, що приїхала сюди. В Україну я приїхала до повномасштабного вторгнення якраз, мабуть, буквально за місяць. До цього я жила в Грузії і планувала повернутися в Грузію. Я приїхала в Україну відсвяткувати своє день народження, яке 1 лютого. І так склалося, що якраз в березні мала летіти в Грузію назад, але лишилася вдома, прокинулася зранку, десь в 4 ранку, тому що мамі зателефонували з роботи, що війна почалась, вона мене теж говорить, що війна почалася. Я така, де що? В вікно, а воно почало, вже чути, гупає. Бо мій будинок, він десь 1,5-2 години машиною до кордону. І тому в перший... Сумська область. Так, Сумська область. У нас центральна траса Суми-Київ, і буквально там до Києва нам маршруткою десь 4-4,5 години. До кордону з Росією, прямої дороги немає, прямої. Якщо їхати, то десь 1,5-2 години. Швидкість, дивлячись, яка. Тобто в нас вже війська були в перший день. В перший день всі масово виїжджали машинами. У нас машини не було, та й я живу в сільській більш місцевості, тобто в нас особливо ніхто не їхав. Тобто всі як тікали? Виїхала якась незначна кількість, але це селище, що там в селищі робить, да? Живеш собі і живеш, ніхто не думав. Але в перший же день вже почала, вистріли танків вже чулися. Це приблизно в перший день. На другий день вже почалися ці їзда. В перші дні не сприймалося це так. Їдуть, вони нас не чіпають, але все рівно це були танки. Мама в мене продовжувала, мама всю окупацію ходила на роботу, тому що вона працює. Всю окупацію? Так, вона в водосервісі. В сервісі?
водосервіс, тому вибору немає. Та вона Водосервіс. все, вона кожного дня ходила на роботу. Ну, зрозуміло, що це так, на удачу, тобто ще й робота в центрі. У нас селище при дорозі, майже все селище при Це як дорозі. така центральна дорога, так? Та, центральна дорога. І в нас, в мене від будинку до цієї дороги десь 100 метрів буквально. І в нас кожного дня по цій дорозі до 500 танків проїжджало в день. Нічого собі, танки. Ну, Це така здоровенна колона. Так, вони ж їдуть колоною, в них між танками відстань, тобто це не танк за танком і це не машина. Ну, тобто це не тільки танки, це бензовози, це просто якісь машини великі з військовими або з якоюсь зброєю. Ну, тобто це всі військові машини, вони їхали. Потім багато людей було на легкових машинах, які перевдягалися в звичайний одяг і Тобто цивільний. Їх ловили, їх відловлювали. Російські солдати мали свій одяг і привдягалися в цивільний, так? Я не знаю, хто це конкретно був, але наші люди їх відловлювали. Тобто, по цьому заїжджих видно одразу, особливо в сільській, в місті може не виявиш, а в сільській місцевості, ти одразу бачиш, тому що вони їздять не так, як наші, тобто нас звикли по одних правилах, вони зовсім по інших правилах їздять, тобто цих людей відловлювали, це було там, в один день могли там 5 машин відловити. Військових, на жаль, в нас там поліції якоїсь не було, тому люди самі все робили. Там було, може, де, а конкретно в нас не було. У нас був блокпост на в'їзді і виїзді. Бували такі ситуації, що там, знаю, що хліб нам привозили, тому що в нас заводу немає, хлібозаводу, закрився. Коли вони приїхали, Ні. закрився. Давно закрився. Вже не працював. Але, в сусідніх селах є випікання хлібу, і привозили хліб, але потім військові почали обстрілювати цю машину, і, відповідно, людина сказала, я не можу так ризикувати. Якісь волонтери привозили? Чи... Просто з сусіднього села в них випікався цей хліб. Я не знаю, можливо, співробітники, просто вони привозили. Тому що провізії, люди розуміли, що це не на один день, тому провізію намагалися викупити. Тому дуже багато в чатах було, там в мене там памперсів немає, чи в когось лишились, тому що не підвозили, там суміші для годування дітей маленьких, тому що через стрес пропадало молоко і потреба була велика. А потім діабет ніхто не відміняв, потрібно постійно колоти інсулін, тому це постійно в чатах писалося, бабусі, дідусі, в яких там не було кому привезти, тому що... У вас був якийсь спільний чат? Різні чати були. Звісно, локальні чати, друзі були, які волонтерили, писали. Тобто це з перших днів почалося оце все організація, звозилися в одне місце якісь харчі, це були закрутки, щоб відвести людям, які потребують. І з міст, самих Сум почали теж приїжджати, тому що люди спочатку ж, коли навчання було, вони виїжджали, намагалися роботу там знайти, але ж в селищі все-таки не так їздять, як в Сумах, і тому повертались. Хотів запитати, вибачте, які твої взагалі відчуття, враження? Це ж така, я не знаю, незвична подія, як в один день на дорогу, на ту дорогу, де, як зазвичай, не так багато машин їздить, там інколи проїжджають, і тут виїжджають, і причому їдуть ці 500 танків.
От, взагалі, які твої думки? Залишатися, їхати, що робити? От, які твої переживання? А вибору ніякого не було. Пішки не підеш, Мгм. транспорту нема. Тобто, у тебе вибору ніякого немає. Ти або сидиш, або не ну, типу, вибору ніякого немає. Танки, єдине, що дорогу тільки зробили, а потім по А, ній поїздили, зруйнували. Не було відчуття спокою. Тобто ти не можеш так, як раніше, вийти просто на вулицю. Тому що бували такі ситуації, що нам писали, що не виходьте на вулицю, тому що у вас військові. м, Лагідно просили не виходити з дому, це просто ставали, стріляли з автомата. Ну, потім тобі доходить, що стріляли в повітря, але ж ти цього не бачиш, ти не знаєш, чи це в людей, чи може кудись в хату якусь зайшли. Ти не знаєш, коли вони підуть, тобто ти не можеш перевірити, тобто ти можеш просто вийти і побачити, що нікого немає. А м. в іншому випадку ти не можеш знати, чи вони ще є, чи вони десь ходять з тими автоматами. Тим паче, от в мене ситуація, я просто до мами приїхала, вона живе сама. Тобто от в будинку дві жінки. Що можуть зробити, невідомо. І постійно ж світло вимикаєш, ти постійно в темряві сидиш, ти боїшся ввімкнути світло. А, Вікна вони зашторені. вимикали світло? Ні, вони не Після. вимикали світло, ти вимикаєш, тому що А, а, коли сонце заходить, намагаємось темряву тримати, щоб не цілили, щоб не видно було. Тобто це світло по всьому місту вимикається. Тобто ліхтарі всі вимикаються. В будинку ти можеш сам регулювати, але рекомендували вимикати. Тобто ти знаходишся в постійній темряві. Я продовжила працювати. Це перші дні, перший тиждень було дуже виснажливо, тому що ти прокинувся, ти м. усвідомив, що сирени скрізь лунають, роботу ніхто не відміняв. Мама пішла на роботу, я працювала ремоутно, я почала працювати. Відповідно, так як я менеджером працювала, у мене своя команда, мені потрібно всій команді написати, впевнитися, що вони живі, Це тому що онлайн вже робота. у мене М. люди з команди, вони були Чернігові, у мене один турок, ну тобто він за національністю турок, але в нього дружина М. українка, він жив в Чернігові. У мене була комунікація з ним кожного дня, тому що Чернігів був окружений, і вони сиділи майже всю частину часу вони сиділи в підвалі, вони ночували в підвалі, вони іноді виходили на вулицю купити. Він мені писав: ой, я сьогодні там пішов коктейлі Молотова робив. Там сьогодні я пішов половину там якимсь Турок. турок. Він коли виїжджав з Чернігова, з Чернігова М. дуже складно було виїхати кілька місяців, тому що в оточенні воно було, мости Ну да. попідривали. Це була переписка кожного дня по кілька разів на день. Я в нього М. уточнювала, чи все добре в нього. І коли він виїжджав, він мені говорить: ти знаєш, в нього було відчуття точно такі, як в мене. Ти знаєш, коли я виїхав, я відчув, типу, що я кинув всіх. Типу, я спасся, а там всі решта, бо батьки, дружини там, Я всі вже не українці вдалося там. виїхати. А коли облога пройшла, А, після того вже, да? так, Коли так, відійшли так, війська. Це так. вже, я так, наскільки пам'ятаю, кілька місяців, да? Так, Ти вже кілька після того. місяців він сидів там, він розповідав, як в черзі вбивають людей. У мене також люди були з команди з Харківщини. З Харківщини один хлопчик, він їхав машиною, машину розстріляли. Ну, всі вижили, звісно, але машина розстріляна. Тобто це не зупиняючись, вони їхали, в машину стріляли. Тобто такі ситуації. Дівчинка з однієї команди, теж я з нею переписувалась. Ну, тобто, в нас було так: у нас 4 менеджери, але відповідно ці менеджери іноді евакуювалися, то за їх команду відповідав інший менеджер. Так як я нікуди виїхати не могла, я весь цей час часто переписувалася майже з усіма людьми. У нас
В загальному в команді, я не знаю, 40 людей чи щось близько того. Мгм. Тобто вони розкидані по всій Україні були. Хто Мгм. на Західній, хто в Одесі, хто в Києві, хто в Харкові, хто в Чернігові, хто на Сумщині. Тобто по різних куточках. Я переписувалася з дівчинкою, кажу, як ти? Вона каже, ну все добре. Але ну, в них по вулицях їздили, я не знаю, які конкретно машини їздили, але вони стріляли в різні сторони. Прилетів снаряд, в її будинок прилетів пустий снаряд, просто в вікні застряв, а через будинок прилетів снаряд, там був дідусь і онучка, і розірвався, і просто в момент не стало цього дідуся і онучки. Я з нею говорю, кажу, типу, як я можу підтримати, бо ти не можеш нічого зробити, ти можеш вислухати, а вона виїхати не може, тому що в неї 5 тварин. І ніхто не бере евакуйовувати, а в них машин транспорту немає, і ніхто не береться, щоб евакуювати ще тварин. А вона каже: ну куди я кину? Це члени сім'ї, як я можу тварин кинути. От, тобто бували ну, настільки різні ситуації, і в Одесі було, і в Харкові. Тобто, це просто ти працюєш по 14 годин, тому що тобі потрібно працювати. Плюс всім цим 40 людям написати, впевнитися, що в них все добре. Тобто в нас ранок починався і день закінчився однаково. Ми спочатку перекличку робили, чи все всіх добре, відмічали, де вони знаходяться, хто вже виїхав, хто не виїхав, хто під обстрілами, хто в якій ситуації, хто може працювати, хто не може працювати. І так працювали по 13-14 годин на день. І це хоча б якось відволікало, ти хоча б не думаєш про ситуацію, ти працюєш хоч якось. Бували такі ситуації, що я там менеджеру пишу, я там скину завдання, ну, типу, там проект через там 15 хвилин. Вона пише, що ти? Кажу, та в мене стріляють, мені треба в ванні відсидітися, або там піти в цей підвал, тому що сирена вімкнулася. Бували такі ситуації, що світла не було, і ти все рівно сидиш в підвалі. Це була кінець зими, початок весни. Відповідно, температура була мінус 11, мінус 10. Тобто, бували в нас, як почалися оці перші коридори. Так називаємо зелені коридори, да? Так, зелені коридори. Перший коридор почався чи 8 березня, по-моєму, 8 чи 9 березня якраз було свято, і в них Це комунікація. зелені коридори із Сум, да? Так, Чи... Сум до Полтави. До Сум Полтави. до Полтави і Сум до Лохвиці, мабуть, десь в ту сторону. Тобто виїзд з області. Тобто у нас вся область майже була окупована, тобто майже скрізь війська. Ну, вони їхали в інші області, але справа в тому, що в них дуже погана комунікація була, і тільки поїхала колона з Сум, її почали стріляти. Тому що ну, потім сказали, що якоби в них комунікація погана, і вони типу не знали, що то зелений коридор. Ну да, Червоний Хрест складно побачити. Тобто вони почали стріляти по зеленому коридору. Так, по колонії. По колонії. Да. Ну, слава Богу, саме там, де в Сумах виїжджали, вони нічого, нормально. А з Сумської області, от я не пам'ятаю, там вище, ближче до кордону теж влаштовували, бо там зелені коридори були з кількох міст, щоб виїхали люди. От. І там, де Сум, вони перестали стріляти, а там, де вище, ближче до кордону, вони не перестали і відмінили автобуси. І місця, де автобуси будуть виїжджати, оголошувалися прямо в крайній момент, тому що боялися, що будуть розстрілювати. Тобто росіяни розстрілювали. Коли евакуювались вже ми, то це теж ти їдеш, блокпости, купа блокпостів, ти зупиняєшся на блокпості і просто молишся, щоб були наші. Тому що наші – це нормально, а за блокпости
Росії різні історії ходили, і що вони потім і телефони будуть дивитися, перевіряти, і речі, і все. Тобто, ну, це скрізь заміновані території, заміновані мости. Ти їдеш, ти прям бачиш ці проводи, як міст замінований, ці окопи, блокади, ну, тобто там блоки якісь. Люди робили самі, там дерева валяли, ставили якісь блоки, або якісь бетонні блоки ставили. Ну, взагалі блокпости це в 2022-му це не мій перший досвід. Перші блокпости це був 2014 рік, бо ми, ну, Харківська, Сумська область, як тільки почало Донецьк і Луганськ, у нас же теж почалися. Я на навчання їздила через блокпости, це були військові, стояли блоки теж, зупиняли кожен транспорт, в маршрутки заходили. Ну, тобто це все вже досвід був. У нас навіть були зариті танки, це в 2014-му, ну, українські танки, тому що, ну, перестраховувались. Потім, звісно, це все розібралося, трошки стишилося, але це був не перший мій досвід, але все рівно. Ти коли евакуюєшся, ти їдеш в сирени, коли сирена лунає, ти, ну, зупинитись де в полі, ти не зупиняєшся. Куди вистрелить, невідомо. Всі заклади закриваються, відповідно, всі люди спускаються кудись в підвали або в бомбосховище, тобто ти не можеш кудись автобусом заїхати. Ти просто автобусом їдеш і сподіваєшся, що цього разу в тебе не влетить. Знайома виїжджала з Київського вокзалу, вони сіли в потяг, і це одного разу там снаряд впав прямо на вокзал, і вона якраз в цьому потязі була. Тобто, благо, це не в потяги впало, і це збитий снаряд, але вона каже, що, ну, такий прям спишка світла була, тобто вона, ну, це пережила от таким чином. Тобто ти не знаєш, коли і що з тобою станеться. От. А як ми евакуювалися? Ми евакуювалися не першими коридорами. Не перші, да? Перші коридори почалися от після того, як ти побачив ці танки на вулиці. От скільки пройшло часу після того? Ой, Місяць. місяць десь, мабуть, менше. Тому що перший коридор, по-моєму, був чи 8 чи 9 березня. Мені здається, що 8 чи 9 перший коридор, потім вони були підряд кожного дня, але ці зелені коридори були як передишка трошки, але й великий був страх. Тому що ти знав, що з 9-ї, штука в тому, що в перший зелений коридор прилетів Байрактар, розстріляв колону, і рештки колони поїхали на Суми. Тобто, ну, Байрактар розстріляв колону російську. Якраз біля танками, нас. Да, якраз біля нас. Я зрозумів. Якраз біля нас стояли. У нас часто у нас з одного боку селища, з іншого боку селища часто зупинялися танки на ночівлю. І була колона, їх розстріляли, і те, що лишилося, воно почало їхати в сторону Росії. І це був перший зелений коридор, і було відчуття, що, типу, Боже, хоча б в той зелений коридор не їхали. От, ну, це, мабуть, хіба це зелений коридор називається, да? Зелений коридор, коли звільняється дорога, зупиняються постріли, і ніхто не стріляє. Зелений коридор, він був з 9 до 9. З 9 до 9 години не має бути пострілів з жодної сторони. Ні з нашої, ні з їхньої. Тобто Байрактар прилетів, я не знаю, може 7-8 година, такі постріли були. Ну, чутно. Зранку, да? Так, якраз коло нас було. Вони почали їхати, але з 9 години все, почали рухатися, колона почала рухатися, і до 9 години.
Але після 9 години, там 9:11 чи щось таке, як зараз пам'ятаю, там буквально за десь, ну може в межах 30 хвилин, зразу в 3 містах сирени і полетіли ракети. От тільки закінчився зелений коридор, полетіли ракети. Потім на наступний день знову оголосили зелений коридор. Знову з 9 до 9 нічого, але ти прям в 9 вечора ти прям такий насторожений, що зараз почнеться, бо вони цілий день відпочивали і вночі зараз щось буде. І отак ти живеш. З 9 до 9 вроді так ти на розслабоні, можна вийти в місто, немає там військових немає в місті, нормально. Російських військових не було там, да? Ну, в самому, от прям там, де я живу, там, ну, от в зелені коридори, тим прям можна було там пройтися, хоча б там, нормально пройтися. Це за ці перші 3, да? Коли? Це коли зелені коридори. Да. Перші тижні, ну, можна було виходити, але на свій страх і ризик, ти ніколи не знав. Бо от перші тижні, ну, перші дні, я би сказала, коли вони заїхали, що вони думали, що тут їх всі чекають, вони теж нормально відносились, вроді ж приїхали спасати, там ходили в магазини, вони просто заходили в магазини, рублі давали, намагалися щось купити, але купували вони сигарки і алкоголь, типу, або снеки якісь. Вони навіть не думали за їжу. А потім в нас в мене вулиця виходить на 2 п'ятиповерхівки. Ну, тобто, при цій дорозі, якраз головній, 2 п'ятиповерхівки. У мене селище, багатоповерхівок мало. Тобто це там школа, лікарня і кілька багатоповерхівок жилих. І в цих жилих багатоповерхівках на першому поверсі магазин. Він при дорозі, він дуже зручний, там часто зупиняються, як їдуть з Сум на Київ, якраз година майже їзди, і зупиняються кави попити, відпочити. І ці спочатку туди з рублями заходили, потім просто з автоматами заходили і продавці віддавали, понятно, що. А потім вони просто під'їжджали танком дулом спрямовували на цей магазин і просто заходили, вигрібали. Ну, вони думали, що це прикольно, коли направляєш дуло на 5-поверховий будинок, в якому мало того, що магазин, там живуть люди. Да? І лякати людей, що а ми зараз подумаємо, ми вистрелимо чи не вистрелимо. Тобто це взагалі не прикольно. От таким чином. Там, де по крайні, там, де не в центрі, а на краях селища мого, вони просто там заправки були, відповідно, продавці, страшно, коли військові, і тим паче військові не наші, ти не знаєш, що вони зроблять. Тому продавці закривали магазини і ховалися в ліс. Але коли приходили, магазини розтрощені, побиті, розбиті, все виграблено, тобто таким чином. Ну, відповідно, провізія потрохи там зменшувалася. Кажу ж, потім збирали там закрутки, роздавали, там в кого що було. Ну, хтось скупився, в когось менше було, в когось багато дітей. Ну, зрозуміло, що не всі, хто садить огород, хто не садить огород, тож така справа. Тому що можна було в будь-який момент піти в магазин, купити там рибку, м'яско, ще щось. А так як через війну, то почалося так. Трошки напряги з провізії і особливо медикаментами. Таке. Ну, да. Таке. Ти кажеш, що ви не з першим зеленим коридором, да? Коли саме ви вирішили їхати? Я так розумію, ти одна, чи ви з мамою разом? Ні, ми з мамою разом. Просто залишили будинок так, як є, так? З будинком це, звісно, тяжко. Перші коридори в нас не організовували евакуаційний автобус, тому що я говорю, що це селище. Перший день, так як в Сумах дуже багато іноземних студентів,
перший день вивозили іноземних студентів, і другий день вивозили іноземних студентів, тому що в нас дуже багато приїжджали, медики навчалися в педагогічний, спортивний, тобто люди приїжджали навчатися, і було навіть відео, що ці студенти кажуть, ми там в перші дні, коли вони в Львів приїхали евакуйовуватись уже після Сум, вони кажуть, ми чекаємо, коли все це закінчиться, щоб повернутися, нам тут дуже подобається, класно, до нас файно відносяться. От, тому зрозуміло, що перший момент це було таке, якби обов'язок наш, да, забезпечити людям, які приїхали до нас в країну навчатися, вивести їх в безпеку. А потім почали, ну, і разом з першим і другим, і далі вивозили також дітей похилого віку, жінок, тобто ці люди в пріоритеті. Ну і хто має свій транспорт, могли долучатись до колони, це без проблем. Якщо були вільні місця в когось в машині, теж долучалися, ну там довозили. А в нас, так як це селище, це був районний центр, але все рівно це селище, та? В багатьох машини є, хто захотів, виїхав, але потім голова селища, то він організував евакуаційний автобус, ми на нього прийшли, сказали, що два організовують, і це було дуже швиденько. На перший ми не встигли зібратися, а на другий не зібралися люди, тому його відмінили. Ще й так, так? Так, і ще так цікаво, я про цей евакуаційний автобус ще нічого не знала, а мені всі друзі почали писати, ти чула, там евакуація, виїжджаємо, ми чекаємо. Тобто друзі перші писали, що от ми почули, що там колони виїжджають, приїжджай до нас і все. То от, але так сталося, що не вийшло. Та? На перший раз мама легко погодилась. Не прийшли, тому що не дізналися, да, вчасно. Я не знаю, яка там ситуація, я не можу конкретно за людей, хто збирався, хто не збирався. Коли ми другий раз пішли на цей автобус, то, звісно, люди зібралися. Доволі багато. Автобус весь був зібраний, прийшли люди. Їхали ми довго до Полтави, там зазвичай їхати набагато менше, чи так через блокпости і тому подібне. Тобто зупинялися багато, тому годин 5, мабуть, ми їхали, 5-6 годин до Полтави. На другий раз тяжко, тому що перший раз ти такий зібрався, гався, а на другий раз опять прийдеш, опять не буде, і вроді виїхати треба, а що там ніхто не знає. Тому що коли перші колони виїжджали, люди виїжджали по 24, більше 24 годин, тому що це був трафік такий, тому що в перший день відкрили коридори, всі поїхали, та? Там прям колони були, по 24 години добиралися там, де зазвичай їдеш 2-3 години. Тому теж був страх, куди ти їдеш? Ти їдеш в Полтаву, ти там нікого не маєш. Приїдеш в Полтаву, а далі що? Окей, ти до Полтави доїхав, в тебе автобус, а далі що? Куди далі? Ви приїхали в Полтаву, вам там якась була допомога, щось, я не знаю. Це прям... Ми приїхали в Полтаву на вокзал. На вокзалі там одразу волонтери, які тебе орієнтують, що, де, куди. Були там люди, так? Так, волонтерів багато. Тим паче, я приїхала в Полтаву, і такі магазини працюють, там все відкрите, люди ходять. Серйозно, так і було. Ти в Полтаві вже, тому що це інша область, да, Полтавська область, вже трошки інше. Там люди ходять. Понятно, що комендантська година була, все це, але тут так шумно, там ще щось, відрізняється трошки. І люди вільніше себе почувають, вони не бачили оцих танків, військових, трошки інша свідомість була.
Але Мгм. тебе зустрічають, тебе орієнтують, там, якщо там десь водички, там щось поїсти, можуть там зорієнтувати. Зрозуміло, що я написала всім друзям, що я зараз в Полтаві, там вибралася, так і так. Всі почали шукати, в кого б можна було спинитися в Полтаві, тому що на вокзалі, на ЖД вокзалі сказали, ну ви краще переждіть ніч, а потім зраночку трошки відпочинете і вже ну, якось виїдете. Да? Бо ми запитали, а ну, як з транспортом, тому що потяги не ходять так, що от там о 7 годині буде потяг. Ніхто не оголошує, ніхто не знає розкладу, коли буде, як буде, куди він буде їхати. Такий Тобто хаос. не було, ну, табло просто показувало типу вірші Шевченка. Нічого не було. Ніхто не знав, не було ні розкладу, нічого. Це у вас була автобусна станція чи Ні, ЖД. ЖД? Це ЖД. Київський вокзал, чи там їх два? Я точно не скажу, я в Полтаві була перший раз. Перший. Я Полтави не знала взагалі. Ну, нам дали контакти центру, де можна там домовитися про переночувати десь. Я туди зателефонувала, сказали, от там найближча школа. Ми прийшли в цю школу, але я також сконтактувала з друзями, і друзі знайшли теж. Друзі знайшли друзів, а друзі знайшли друзів, і там в когось якісь друзі були, в яких можна було переночувати. Але спочатку ми пішли в школу. Ну, чесно, українці взагалі вони молодці, але те, що вони пережили, це тяжко. Ми прийшли в школу, в людей немає мінімального свого простору, тобто те, що в нас є тут зараз в Японії, тобто елементарне, навіть якась маленька кімнатка, але ти можеш закритися і все. Люди просто місяцями жили. Ну, ми коли приїхали, там люди були вже з Харкова, з Донецької, Луганської області, ми спілкувалися з ними. Там бабусі, з сім'ями, з котами, з собаками. Це просто клас, звичайний клас. В класі матраси. Звісно, це вимикається світло ввечері після заходу сонця, ти не можеш вмикнути світло. В тебе, відповідно, там особливо немає там якогось доступу до інтернету. Ну, мобільна мережа, звісно, є. Загального ж інтернету в школі не буде. Ти не маєш свого простору. Ні, зрозуміло, що це краще, ніж в розбитому там будинку, краще бути живим, ніж так. Але насправді люди прям герої, вони, я розумію, як це психічно важко. Там бабуся була, яка жила вже кілька місяців там. І це тяжко їй спати на підлозі. Відповідно, допомога велика. Там і годували в цій столові, люди привозили одяг, взуття, але ти все рівно себе не відчуваєш повноцінною людиною. Тобто ти жив в своїй будівлі, харчувався, там, готував їсти сам, що хотів, все, що брав, а тут тебе просто цю елементарну, мінімальну свободу просто анулюють. Забирають. Ми спочатку в школі побули, в нас дуже файно віднеслися, але це, коли ти живеш в школі, це просто ти записуєшся, що ти зайшов, і виписуєшся, що ти вийшов, потім повертаєшся, знову ти показуєш паспорт, і це нормально, це зрозуміло, але ти все рівно не відчуваєш себе повноцінною, здоровою людиною. Це просто лишає тебе свободи, вільно пересуватися. Це велика вдячність всім цим людям, що організували, але дуже великий удар по психіці і по моральності отак от жити, і це якби заслуга наших сусідів. Даже такі елементарні, ти живий, але ти не відчуваєш себе вільним в своїй країні, ти не можеш пожити так, як ти жив в своїй будівлі і тому подібне. Тобто люди це все переживали, люди жили реально так місяцями.
Це тяжко. Люди молоді також жили, тобто раніше в них була своя кімната, а зараз вони живуть з батьками, з чужими людьми, отак на матрасі. Типу, велика вдячність і уклін тим, хто це зробив, і великий негатив нашим сусідам Росії за те, що люди мали так жити. Люди вимушені були так жити. І це були садочки, школи і тому подібне. Люди просто не мали можливості спокійно жити в своїх будинках. От. Ну, благо нам знайшли де переночувати, і люди дуже файні виявилися. Вони там нам і їсти в дорогу зібрали. Благо на всьому нашому шляху до Японії нам траплялися дуже файні люди. Ми з Полтави поїхали, нас довезли знову до вокзалу, ми приїхали на вокзал. Вияснилося, що потяги ходять тільки ввечері, а ми приїхали чи 7, чи 8 година ранку ми А приїхали. як дізналися, що чи там був якийсь розклад, чи так? Ні. Потяги Окей. почали ходити десь під обід, але в сторону Харкова. Ну просто оголошується, що там прибув потяг. Він не оголошується, що потяг буде там за 10 хвилин. Ні, оголошується, прибув потяг в такому-то напрямку. Хочеш сідаєш і їдеш, хочеш не сідаєш. Потяги безкоштовні. Потяг, просто ти в нього заходиш і все. Цьому теж велика дяка, що потяги безкоштовні, тому що тяжко грошей на всю дорогу. І евакуаційні автобуси, відповідно, теж безкоштовні, типу, все це без проблем. Але, я ж кажу, ми приїхали зрано вранці, ми просиділи до обіду, чекали потяга не було, і тут хтось сказав, що там автобус якийсь на Західну їде. Ну, ми підійшли, запитали, вони говорять, отака ціна, хочете, сідайте, їдьте. Це якісь комерційні, так? Може, люди, я не знаю, люди заробляли як могли, типу, там благо не взяли вони там дуже високої ціни, але незначно, я не пам'ятаю точно, скільки ми заплатили в той період, але була сносна ціна, от ми сіли в той автобус. В цьому автобусі були там мами з дітьми, з собаками, тобто всі люди евакуювалися. От, ми так поїхали ми по стороні не Києва, а по низу України, тобто поближче там до Херсона, Запоріжжя, по ту сторону, по низу. Там же, їхали, кажу ж, під сирени ми їхали, доїхали до Тернопільської області, в мене в Тернопільській області подруга найкраща. Ми доїхали в Тернопіль чи 4 ранку, щось близько такого, і нам говорять, ось окружна, можете вставати в 4 ранку. А ми кажемо, довезіть хоч куди-небудь. От, і так трапилося, теж їхала одна пані в Тернопіль, і теж вона там знайомих, ніколи в житті не бачила, і ми кажемо, що будь ласка, можете якось нам там пару годин, поки комендантська година пройде, і сядемо на якийсь там автобус, нам просто посидіти, щоб на окружній, на вулиці не стоять. Вона каже, я зараз позвоню, запитаю. Запитала, той чоловік говорить, нормально, все добре. Ми приїхали, вона з 2 дітьми, я з мамою. Зайшли, він каже, давайте, у нас зараз, правда, сирена, але давайте поїмо. Ми такі, він нас нагодував, там чаєм напоїв, постелив в кімнаті, каже, полежіть хоч пару годин, поки комендантська година відкриється, і я відвезу вас на вокзал. Кажу, що люди дуже добрі траплялися. Зранку він нас відвіз на вокзал, і ми поїхали до моєї подруги. В подруги, хоча це Західна Тернопільська область, але сирени по 2-3 на день. І в них специфіка сирен така, що починається тривога, починається сирена,
і вона звучить, поки тривога не закінчиться. Тобто сирена звучить, лунає годину, 2, 3, поки тривога не закінчиться. У мене вже там за кілька днів ми ходили з нею в магазин, я виходжу так, це сирена лунає, чи то вона в мене в голові? Реально настільки вона в'їлася, що лунала просто в голові сирена. Спала по 4 години в день, просто кожного дня. Ну, неможливо спати було під час сирени, просто голову знімало. Тому з братом постійно, брату теж було тяжко, тому що він то в Японії, але ж він не може кожну секунду нам писати. Він не знає, що ми, як ми, особливо коли прилітало коло нас, коли ми були в Сумській області, коло нас прилітало, він з новин це чув, потім писав, кажу, було там вчора, прилітало, а що, сказали б, що вже пройшло. Йому теж було тяжко, він намагався якось кудись нас вивезти. Тому ми переписувалися, він говорить, давайте до мене приїдете, хоча б там на кілька місяців ви посидите, подивимося за ситуацією, чи якщо заспокоїться, то сюди, повернетесь в Україну, а якщо ні, то будемо думати вже ж, хоча б на свіжу голову, без сирен уже щось подумати. І ми так почали думати, купили квитки в терміновому порядку. Візу ж вже можна було зробити тільки в Польщі. Поїхали в Польщу, так? Так. Потрібно було їхати в Польщу, а в Варшаві вже тоді місце знайти. Там вже було плюс 2 мільйона українців. Тому теж по друзях, по знайомих шукала, питала, можливо, якийсь готель знаєте, чи куди поїхати, можливо, хтось якусь квартиру здає, або можна десь в когось пожити, хоча б тиждень, щоб візу зробити. Теж добрі люди знайшлися, і під Варшавою, ми не в Варшаві знайшли, а під Варшавою. І ми поїхали візу робити. Віза зробилась доволі швидко на той момент, тому що вже трошки воно налаштувалося. Ми не перші були, хто виїжджав в Японію. Це вже приблизно після вторгнення, да? Скільки пройшло? 2 місяці? Ми приїхали в Токіо 28 березня. 28 березня. І приїхали в Польщу, може, десь за тиждень до цього. Поки візу зробили. Нам сказали, що віза десь 3 дні робиться, і ми за тиждень туди приїхали. Виїжджали ми, до речі, тому що була зима з 2 рюкзаками невеликими. І це була зима. Ми взагалі нічого не взяли. Ми в Польщу приїхали, в Польщі взагалі вона вища температура, ніж в Україні. Тому ми приїхали в таких пуховиках, в ботинках зимових, а там вже ж спекотно, то купували одяг, кросівки купували, там легший якийсь одяг, тому що там вже можна було ходити в такому просто светр і все. Тому довелося багато чого купити. І сюди, в Японію, ми приїхали буквально теж з 2 рюкзаками одягу. Багато що лишили просто в Польщі, те, що теплі речі, там куртка тепла, там ботинки, ми не везли з собою, тому що сенсу немає. І так приїхали сюди.